Будинок із гномами. Історія триває. У випуску новин у понеділок ми розповідали і показували, як пам'ятка архітектури на Гончара 4 руйнується під власною вагою. Мешканці будинку переконані, що каталізатором став ремонт на першому поверсі, де власники приміщення зруйнували несучу стіну. Проте після інформаційного натиску власники у п'ятницю, 15 листопада, впустили представників управління охорони культурної спадщини у приміщення. Начальниця управління Надія Лиштва написала на своїй сторінці у соцмережі, що на об'єкті відбувається укріплення конструкцій. Справжній стан покрівлі довгі роки оцінити було складно, адже стеля була обшита гіпсокартоном. Зараз стан дерев'яного перекриття аварійний. Нові власники і укріплення планують завершити, і фасад обіцяють привести до ладу. Також оформлюють усі потрібні документи. Наразі конструкції перекриття укріпили, опорну стіну, в якій проходили численні вент-канали колишнього кафе, укріплено. Встановлено додаткові опори в центрі. Також передбачається укріплення віконних та дверних прорізів через незадовільний стан цегли.